У відносинах з Голландією ми маємо провести на своїй території судове розслідування і суд, власне, засідання по результатам розслідування теракту проти малазійського Боїнгу. Саме в ньому загинула найбільша кількість після, Євгене, вдумайтесь, після Другої світової війни. 192. Голландія жодного разу таких втрат не мала. І Україна вийшла вперше на рішення створити міжнародну групу розслідування. Але в власній країні, я стверджую, ми мали, що минулого року до 29 жовтня, а саме тоді було прийнято в Голландії рішення про проведення референдуму, до 29-го, а тим більше після, треба було організувати суд, треба було публічно запросити і голландську пресу, вручити підозри головним підозрюваним терористам, громадянам країни-агресора. Я стверджую це, і Гіркін, і інші ДНРівці, ЛНРівці, які ще на нашій території, запросити сімей жертв, родичів, щоб вони дали свідчення і вимагали від суду, щоб суд не тільки визначив, хто запустив той БУК М1, про який, до речі, я хотів подякувати телеканалу «Інтер», ви давали можливість 1,5 роки тому озвучити нам, представникам тоді від влади, як хто вчинив злочин проти найбільшої кількості громадян Голландії. І все це...